У прокуреному салоні волонтерського «Опеля» густо пахло динями. Минувши Херсон, ми зупинились на узбіччі, щоб купити хлопцям кілька сіток картоплі. Кремезний чоловік з козацькими вусами, який торгував при дорозі овочі, глянувши на примітну автівку, відразу скинув ціну на бульбу та наповнив клумачок запашними динями – подарунок на передову. Ці жовто-гарячі херсонські сонечка зігрівали нас дорогою до Курахового. Місця служби миколаївського волонтера Сергія Веремеєнка. У найближчій перспективі – бійця батальйону «Київ-1». Ми проводжали друга на війну. Говорили, згадували. Перші волонтерські кроки, перші поїздки на схід. Коли мені прийшлося, по іронії судьби, поїхати на 79-ю нашу аеромобільну бригаду, і це перша командировка, де батьки солдат попросили відвезти їм посилки і убедитися в їхньому стані, фізичному, моральному. І після цієї командировки я туди їхав, проїжджав через своє село, де я родився. Воно знаходиться в Волноваському районі. Ну і зіграла фактором обстановка і дало мені зрозуміти, що обязан, должен. Так оно і буде. Обратного, як говориться, пути вже нету, і себе спокійно чувствовать вряд ли би я смог, спокійно сидя дома на дивані или где-то работая. Після того відряджень були десятки. Волонтерська допомога ставала все серйознішою та значимішою. І не тільки матеріально, але й морально. Тепловізори возились, техніка навіть возилась, і БРДМ-ки їм гоняли, 66-ї їм перегоняли, дальномери, прицели. Возилось большой объем, даже я на днях пытался там посидеть, вспомнить. Вот для себя хотелось понять, вот насколько там привезли мы нужного, много или мало. Я не смог до конца. С каждой минутой в голову входят воспоминания. Там то вспомнишь, то вспомнишь. А по факту понимаешь, что бы ты ни привез туда, самое важное для них, это сказанная фраза даже ими, ребятами, самое важное это наш приезд. Не так то, що ми привезли, як то, що ми приїхали. Обстановка на передовій з кожним днем загострювалася. Волонтери в прямому сенсі слова ходили босоніж по лезу бритви. Коли депутати наші обласні купили дві ніви для розвідки ребят там на 79-ю, і ми їм гнали туди ніви. Это... Тоді, в принципі, ми побачили самый такой серйозний страх. Ми побачили, що відбувається після града, як згорають лагеря, которые находятся в глубоком тылу, так называемом. Ну, тогда мы поняли, что здесь не просто война, а война на уничтожение. И война идет именно не с, как, не с называемыми там шахтерами и тому подобное, а реально идет с вооруженными силами России. Кажуть, что на войне атеистов немає. И это правда. Сергей щиро верит в Боже проведение, яке не раз рятувало життя в их волонтерской группе. Вот у меня есть наш оберег такой, это оберег этой машины, оберег как бы нашей всей команды, кто со мной был. Но с этой вещью я не расстаюсь, с этими четками никогда. Если я в машине, они висят в машине. Если я выхожу с машины, и мы идем где-то на позицию, и понимаю, что есть какая-то угроза, я одеваю на бронежилет. Это работа монахов, где в каждом колечке есть молитва. Были такие моменты, где останавливаясь, просто появляется желание остановиться, выпить кружку кофе, спасала ситуацию в реальности. Даже картина, когда мы выходили с Амросиевки, это когда в прошлом году, если помните, расстреляли запорожских волонтеров на Тельманово. Мы должны были идти вместе. Но мы остановились просто попить кофе, а ребята поехали дальше. И оказывается, эта ситуация нас выручила, и таких ситуаций было как минимум, ну, 5-6 их было точно. Там, на передовій, Сергій по-справжньому зрозумів, що таке фронтове братство, і прийняв дуже важливе для себе рішення. Соскучився дуже, говорю, як є для мене, там кожен мужик, кожна дівчинка, яка там для мене не братьями і сестрами стали. Дуже скучаю, навіть супруга вдома піддергує, для тебе вони роднее, ніж ми вдома. Знаєш, кожна командировка туди – це якесь взбодрення, какое-то осознание, понимание дальше, что делать, к чему дальше идти, во что дальше верить, с кем быть рядом дальше. Ранок у Кураховому. Перше, що побачили, оговтавшись після емоційної зустрічі,
Бійці допомагають цивільним, ну дуже мистецького вигляду, вантажити на притчі бусика акустичне приладдя. Знайомимось з гостями. Музиканти з Вільнюса та Києва. Приїздили до хлопців з концертом. Справжні патріоти. Виступають на передовій понад рік. Зустрічаємо земляка. Миколаєвець Сашко Атамась, нині басист відомого гурту «Тарута». У Курахову виступали разом з литовським гуртом «Скайле». Мы уже больше года катаемся, мы уже там, у нас особенно вокалисты, то есть весь прошлый год и этот, лето, то есть там уже, не знаю, по 200 концертов, если не больше, то есть полигоны, госпиталя, передок, то есть много бригад, много добровольческих батальонов, то есть, ну, как можем. А с ребятами в Литве познакомились, поэтому мы с ними уже знакомы давно, ну вот, поэтому они нас именно выбрали. Музиканти з Вільнюса підтримують українців з часів Революції Гідності. Неодноразово виступали на Майдані. А коли спалахнула війна на Сході, поїхали на передову. Підготували цікавий репертуар. Автентичні пісні лісових братів у перекладі українською. Наші бійці сприймають їх дуже тепло. Пєли три пісні по-українськи, ну, і думаємо, що, може бути, ще щось переведемо. І я так почувствовала, що дух поднимает эти песни, которые мы вот поем. Там «Присяга» такая есть песня. Тут украинскую, и «Птица спевая». И очень смотреть, когда вот в этот момент военный встает. Ну, когда они слушают вот этот момент, они поднимаются. И это так, очень так трогательно. У чарівної литовки Аїсте троє діток. Але вона вперто їде з концертами на фронт у чужій країні. Тому що розуміння величезної потрібності цієї роботи сильніше страху. А отже, виступи триватимуть. Корінний дончанин. Захищає на Сході батьківщину і батьківщину. У батальйоні «Київ-1» з першого дня. Командує підрозділом. Як справжній професіонал, щиро радіє успіхам своїх побратимів. Я бачу тільки прогресс в нашей работе в батальоне. Вижу, что ребята набирают опыт, они становятся опытнее, они становятся внимательнее, они приобретают знания, которые в любом случае будут полезны для нашего батальона, а батальон будет частичкой какого-то подразделения или какой-то силы в нашей стране. Та вони вже сила, попри труднощі, попри купу проблем, яких, на жаль, не меншає. Є деякі проблеми в плані транспорту, є проблеми з забезпеченням, да, волонтерське движення заметно, мабуть, починає гаснути, воно стало менше. Зі сторони государства, мабуть, все як було, так і залишилось. Не бачу ніяких здвигов в этом направлении. Але незважаючи на це, бійці батальйону «Київ-1» налаштовані рішуче. Ребята настроєні. Конечно, з таким победним, наверное, настроєм, настроєні йти до конца. З оптимізмом смотрять на все. Цей настрій допомагає бійцям йти до перемоги за всіма напрямками. Один з найважливіших – ідеологічне перековування місцевих. Я думаю, головною целью і найполезною в даному місті було б, мабуть, взаєморозуміння місцевого населення і підрозділення МВД або ЗСУ, так як іноді бувають недопонимання происходящего всего в нашей стране, да и вообще ситуация, которая возникла. Поэтому хотелось бы, наверное, чтобы общение и вот этот диалог, он был постоянный и не короткий, а широкий с местным населением. И посмехается с прихованным сумом. Він місцевий и, как никто, розуміє серйозність проблеми та робить все можливе, щоб її вирішити. Він воїн, хоча і мирний. Відкрита, щира посмішка. Невисокого зросту та кремезний і міцний. По життю боєць, але не приховує душевної ліричності.
безтями кохає дружину і може розповідати про свої почуття годинами. Киянин Хан, як і всі його побратими, пішов на передову добровольцем. Дивився новини і натрапив на сюжет про волонтерів. Вони приїхали теж к ребятам, где-то на какой-то из блокпостов. И она им борщ приготовила. И когда они сидели, кушали этот борщ у себя в палатке, она сидела, глаза все в слезах, и говорит, вот это ж ребята, говорит, даже семивины запарить не могут. А я из мивины могу прямо сейчас сделать 6 блюд моментально. Я хоть и не повар, и у меня что-то такое вот как щелкнуло, ну, можно так даже сказать, перевернулось все. Я повернулся к жене и говорю, ну как это так? Ребята там, а я здесь сижу. Не может быть такого. І вже за тиждень був у батальйоні, а невдовзі на передовій. Завдань вистачає. Вогнева підтримка підрозділів Збройних сил, які утримують периметр. Нищення диверсійно-розвідувальних груп. Патрулювання вулиць Курахово та Красногорівки. Нещадна боротьба з контрабандою, наркоторгівлею та самогоноварінням. Хлопці чудово знають, яким злом є алкоголь на передовій. Тож і ставлення до нього відповідне. З цим дуже велика проблема тут, на передній лінії оборони, це алкоголь. Це найбільша проблема. І ми, допустимо, не дозволяємо собі, тому що ми дали обіцяння своїм сім'ям вдома, і дали обіцяння своїм командирам, що ніякого алкоголю, навіть стаканчика пива. Місцеве населення від такої принциповості та аскетизму бійців К1 впадає в ступор. Вони не розуміють, як можна вилити в каналізацію 2,5 тонни браги чи спалити, обливши бензином, сотню другу блоків контрабандних цигарок. Але, на жаль, місцеві багато чого не розуміють. Досягати з ними діалогу складно. Тяжеловато, звісно. На контакт місцеве населення майже не йде. І тут, і в інших районах, куди ми їздимо працювати. Ну, все одно намагаємося. Намагаємося йти на контакт, тобто показати, що ми не каратели, а все-таки нормальные, здравомыслящие люди. Хотелось бы, конечно, бы получше, чтобы был контакт, чтобы они шли к нам на контакт, потому что мы делаем свою работу и делаем, как в моем понимании, делаем ее качественно. То есть мы приехали сюда для того, чтобы навести мир, чтобы в наши города и в города других людей тоже, чтобы не пришло вот это все, что здесь творится. Не прийде. Дивлячись на цих хлопців, розумієш, поки вони тут, сепаратистська чума далі не розповзеться. Хан в цьому впевнений. Він воїн і патріот. Любить поговорити і пожартувати, але не на камеру. Певно, вроджена українська скромність та молодий вік стримують. Дивлячись на цього кремезного козака, відразу розумієш – професіонал, досвідчений, вмілий боєць. Деяка вайлуватість, світле відкрите обличчя та трохи навіть дитяча посмішка спершу можуть ввести в оману. Але видає погляд – чіпкий, впевнений. Адам – доброволець. На передовій з першого дня війни. І не родився ще той терорист-сепар, який міг би його налякати. Але є одна людина, якої Адам, м'яко кажучи, побоюється – мама. Він не сказав Ненсі, що пішов воювати і отримав за те гарних духоперів, про що й розповідає з притаманним йому гумором. Раніше мама думала, що я навчаюся у Петрівцях, а ми на то время вже пройшли Ніколаївку і зайшли 4-го числа, зайшли в Слав'янськ. І я з брательником, з Юрою Бородою. Такі стоїмо там з флагами туди-сюди. І тут червоний мікрофон, дивився 1+1. Я такий обратно розворачуюся, балаклаву. А я ж думав, що сховався, все, сижу. Появилась сотова связь, я вже такий спокійний, мама телефонує. І тут починає мені розказувати, що вона про мене думає. Блін, то було так весело, що капець. Вони знімали раніше. Війна не зламала цього хлопця, не вбила в ньому людину, але загартувала. Він знає, як захистити батьківщину, і він на передовій. Тому що він воїн. І він Адам. Перший. Молодий київський інтелігент зі знанням іноземних мов та вмінням навіть на передовій знайти можливість і час для того, щоби сісти за інструмент і зіграти свій улюблений блюз. Спокійний і впевнений у собі. Чудовий співбесідник з прекрасною вимовою. Його класична літературна українська вражає, але коли хоче пожартувати, дуже вдало і гармонійно користується суржиком. Знається на різноманітних комп'ютерних технологіях. Звідси й позивний – джедай. Досвідчений, мотивований боєць, який професійно виконує поставлені завдання. А завдань вистачає – складних і небезпечних, особливо в Красногорівці.
терористи постійно намагаються прорвати периметр, постійно намагаються прийти всередину міста і тут розчинитися. На периметрі постійно спрацьовують сигнальні міни. От, і відповідно часто буває так, що ввечері лунають постріли артилерії і відбувається бій на короткі дистанції. На думку Джедая, проблеми Сходу України не в політичних процесах чи бізнесових інтересах олігархів, а в людях. Місцевих жителях, які неприємно вражають громадсько-активного киянина своєю байдужістю та злочинною пасивністю. Складно людей переконати щось зробити власними силами. От, наприклад, коли ми були в Курахово, були слухання громадські стосовно місцевих громад. І я пам'ятаю, що туди прийшло буквально дві людини, і через місяць були слухання стосовно вивозу сміття, це велика проблема для Курахова. І на ці слухання не прийшов ніхто, і очевидно, що це якась така, ну, просто громадська пасивність місцевих мешканців. Я думаю, що це найбільша проблема. Тож він робить все від нього залежне, щоб вирішити цю проблему. Тим більше, що не всі дончани настільки втрачені для суспільства. Свого часу Джедая до глибини душі вразила одна зустріч і додала до його величезного переліку патріотичних мотивувань ще одне. Ми були в патрулі в Красногорівці, в північній частині міста, і бачили стареньку, яка сиділа біля хатки, побачивши нас, вона підвелася, перехрестила нас, сказала: «Дай вам Боже здоров'я, хлопчики, нехай вас ангели захищають». І, на мою думку, поки такі люди лишаються на Донбасі, то за них є сенс воювати, скільки б їх не було. І він воюватиме стільки, скільки знадобиться, тому що він патріот, воїн, лицар. Без об'єктивної інформації та в тому числі і патріотичної літератури загасити полум'я війни остаточно не вдасться. Знаючи це, нам вдалося зробити бійцям К1 достойний подарунок – книгу журналіста Сергія Лойка «Аеропорт», яку привіз до Миколаєва кіборг Сергій Танасов. Вона відразу ж знайшла вдячних читачів. Але правильна література не лише прибуває на передову з волонтерами, вона там народжується. Зараз на руїнах Пісок працює над новою книгою наш земляк Геннадій Мовчанов з позивним «Пегас», відновлюючи знищені бандитським обстрілом глави. Як зазвичай, пишу книжку, почав знову. Було не так вже багато написано, лише 3 глави. Ну, я їх переписую зараз по пам'яті. От. Ну, все як завжди. Навіть у складних умовах фронтових буднів Пегас знаходить час для творчості. Він взагалі наразі дуже цінує його час. Професіоналізм, вік. Знаєте, в моєму віці вже люди трудоголіки. Ну, просто так прожигати життя вже не хочеться. Ти вже просто не можеш. Постійно чимось займаєшся. А чим я можу займатися? Тим, що мені притаманно писати і малювати. І він творить нову українську літературу та застерігає земляків від повторення старих помилок та політичних прорахунків. Закликає емоційно, жорстко. Я б хотів побажати своїм землякам, щоб вони нарешті схаменулися і зробили так, щоб я не приїздив більше у відпустку і не бачив обличчя людей на банерах, які змусили мене піти на цю війну. Довбану війну. Я б краще вдома був, писав би їх і малював. Я бажаю миколаївцям, схаменіться, будь ласка, візьміться за розум, врешті-решт. Наведіть порядок у місті. І дивлячись в очі Геннадія, розумієш, він ляже кістьми, але знищить і згадку про ту страшну минувшину задля збереження нової України. Тому що він воїн і він творець. Ця тендітна жінка з чудовим українським іменням Оксана, яку бойові побратими ніжно називають «Ластівкою», пішла на передову, як і більшість добровольців, у перші ж дні з Революції Гідності. З Майдану, як і для багатьох, сотня запропонували місце медика. Ну, але я згодилася тільки за рахунок того, якщо я буду мобільним медиком. Тобто не у медпункті, а з хлопцями на виїздах.
так і все почалося. Ластівка прилітала на допомогу пораненим побратимам у найстрашніші вирви війни. Вона пройшла Слов'янськ, Артемівськ, Краматорськ, Новофащівку, Фащівку, Волноваху і Дебальцеве. Зараз під Донецьком. На запитання, чи не боялась, відповідає просто. Кажуть, не страшно тільки дурному. Людині, яка просто не розуміє, з чим вона має справу. Я прекрасно розуміла і знала, куди я їду, для чого я їду і що може трапитися. Якщо в ситуації в екстремальній ти втрачаєш орієнтир, люди, які на тебе надіються, тоді все. Коли вони бачать твою паніку, врятувати шансів тоді менше, набагато. Коли вони бачать, що ти впевнений в тому, що ти робиш в своїх діях, все гаразд. Навіть якщо ти бачиш, що шансів на те, щоб ця людина вижила, дуже мало відсотків, все рівно все добре. Емоційний стан людини, все рівно він на першому плані. А як же ж жінка на війні? Чи її це справа? Чи повинна вона ризикувати життям на рівні з чоловіками? Після цих питань Ластівка перетворюється на цинічного медика та розкладає все по поличках, додаючи, щоправда, трішечки емоцій. Жінка взагалі така істота, називаю істотою навмисне, набагато виносливіша, чим чоловік. Поясню навіть з прикладу такого поранення в живіт чоловіку, поранення в живіт жінці. Жінка виживає. Жінка, вона запрограмована ще з народження на втрату крові. І та кількість крові, яку втрачає чоловік і втрачає жінка, для жінки це не є проблемою, не є критично. Я не можу судити ще по комусь. Справді, жінка є набагато винослива. Взять народження дитини, це вже є подвиг. От. Біля чоловіків, в принципі, є допомога як фізична, так все-таки і моральна, психологічна. Це дуже велика підтримка. Воїни відчувають цю підтримку та відповідають взаємністю, оберігаючи свою посестру як зіницю ока. Бо Ластівка – то щастя. Я була без позивного взагалі. Мене хлопці називали, як кому було зручно, як кому було приємно. Хто мамою, хто сестричкою, хто просто Ксюша. От. А потім самі волонтери кинули клич, що без позивного не можна. От. І Ластівка набрала більше всього голосів. Так з'явилася Ластівка і з'явилася потім з моїм позивним машина, яку знають скрізь. Нещодавно Оксана перенесла важку операцію. Їй загрожувало комісування. Але вона не дозволила своїм колегам-лікарям залишити себе на гражданці. Відвоювала право повернутися до побратимів. І повернулася. Коли я рухаюсь, я живу. На місці для мене це однозначно, що смерть. Я не можу на місці сидіти. Я не посида була з дитинства. Я тут у своїй стихії, в своєму руслі. Це моє. А це означає, що якщо вогонь війни спалахне з новою силою, то на допомогу пораненим бійцям знову прилітатиме Ластівка. Сотні разів вона дивилась в очі смерті, і смерть відступала. Відступатиме і далі, тому що Ластівка – воїн, і вона – жінка. Берегиня. Вона не захотіла жити в розлуці з коханим і стала з ним пліч-опліч на захист вітчизни. Вони разом на передовій. Слава і Женя Лощенко довели, що справжнє кохання може витримати найскладніші випробування, і воно сильніше найстрашнішої війни. Вони справжні патріоти та будівничі нової України. Він поїхав на Майдан, потім приїхав, розказав мені. Я взяла відпуск, і ми поїхали туди вместе. Поїхали просто погуляти по Києву. Когда мы зашли, там была 7-я сотня, палатка. Вот. И я туда зашла,
и неделю я оттуда не выходила. Ну, это так, была предлог погулять по Киеву, я знал, что мы туда приедем, она увидит Майдан, она его почувствует, и она не захочется туда уходить. Ну, поймет это все, как бы телевизор телевизором, рассказы рассказами, но когда это все увидишь, когда это понимаешь, когда это чувствуешь, видишь, чувствуешь энергетику людей, все вот эти события, когда вот в одном месте столько позитива, ну, надо было прочувствовать. А потім прийшло розуміння, що далі залишатись вдома неможливо. І В'ячеслав пішов добровольцем до батальйону «Київ-1». Приклад слави підхопив батько, згодом і дружина. Пішов я добровольцем. Прошлым летом он посмотрел, говорит, сын, я тоже три раза ходил, на третий раз все-таки его взяли. Сейчас буквально недавно вернулся тоже с фронта, был недавно под Донецком долгий период времени. Как бы бабушка сама была с дочкой с нашей, конечно, ей надо памятник, медаль дать, я не знаю, там, за то, что она терпит нас троих. Вони залишили вдома 5-річну донечку. Важкою працею викликаний бізнес, спокійне життя. Але не шкодують про своє рішення. У нас как бы есть чем сравнить. У нас свой дом. Ми ремонт себе хороший сделали, как бы хороші условия. Ну, і ми їх міняємо на вот это вот, потому что есть ради чего. Не каждый на это пойдет, бросит свое жилье, скажем так, нажитое там годами, например. Вот. Ну, мы бросили все. Квартиру, бизнес, работу, чтобы защищать свою страну. Мы еще крепче стали, как семья. Вот. Друг друга поддерживаем, стараемся, по крайней мере. Бывают разногласия, все, ну, в каждой семье как бы. Ну, больше сейчас начался все-таки диалог. Вот, вроде какое-то есть разногласие, там кто-то так покричит, потом мы все-таки приходим к диалогу, решаем эти вопросы. Как-то крепче, понимаешь, поменялись ценности жизни, ценности как вот, близких людей, все-таки это жизнь, она дается раз, ты видишь здесь и смерть, и ну, много всякого такого. Ценишь близких, ценишь своих родных, семью свою больше всего ценишь. И они ценуют. Кожну хвилину разом. І вірять у те, що повернуться додому з перемогою. І так буде. Тому що В'ячеслав і Євгенія – патріоти і воїни. І вони кохають одне одного. Наша розповідь добігає завершення. Логічного завершення. Волонтер Сергій Веремеєнко втілив у життя своє рішення і став бійцем батальйону «Київ-1» з позивним «Фартовий». Він зробив свій вибір і вважає його вірним. Я розумів, що я однозначно піду добровольцем, але мені залишилось вибрати, як говориться, команду, з якою я впевнено пойду плечом к плечу, яких можна поставити за спиною. Ну і побачив ребят, їхнє поведення, відношення до цієї біди, відношення їхнє в розположенні, відношення їхнє на передовій, на службі, стало мені по душі. Тут командир відноситься до них як до своїм братів, як до своїм рідним. Сім'я, одна велика ціла сім'я. Тут прикази навіть звучать, як дружеська просьба, яку ти не маєш права відказати, тому що совість тобі цього не дозволить. І це мені являлось как бы, тим, що можна, стоїть. І велика безумна впевненість в тому, що прийшов живим і уйду. Тому що це показує поведення ребят. Буде так і не інакше. Тому що бійці батальйону «Київ-1», до лав якого став фартовий, справжні воїни, добровольці і патріоти. І йтимуть до перемоги, попри все. Я думаю, это самое последнее, что может сделать военный, потерять боевой дух. Значит, еще... Значит, победа за нами, я бы сказал так. В любом случае.